все одно воно завжди. Я стояв на блокпості, це було другий день Нового року. І прилетіла балістична ракета «Іскандер», вона від нас прилетіла орієнтовно метрів 50. А мені в праву ногу ззовні попав осколок, він перемолов, виходить, кістки, тобто там... Збільшилось суттєво, дуже суттєво, і на превеликий жаль, для нас велика журба – це навіть одна особа з ампутацією, а тут прям кожного дня нові люди. Якщо це буде контрнаступ, це будуть ще більш активні дії по всій лінії фронту, чисельність пацієнтів буде збільшуватися, і я вважаю, було б досить непогано, якби кількість техніків-протезистів, можливо, навіть долучати закордонних спеціалістів, допомагали в цьому процесі. Чотири місяці лежав, у мене щеця була поламана дуже. Там ЗЕХ, тут м'яз вірваний. Ради, що я відчуваю. Як став зразу на протез, почувствував себе на ногах. Назад протез. О, лівий крок.